Юрба схвильованих жінок біля палацу молоді та студентів красномовніша за будь-які афіші. У Кривому Розі із сольним концертом народний артист України Віталій Козловський. Віталій Козловський – це такий, він, ну, можна сказати, як символ для багатьох жінок, тому зараз більше тут всього іменно жінок, представниць слабого пола. Нам зробили подарунок на 8 марта. Хочемо послухати, хорошо віддохнути, отримати удовольствие. Все для жіночого задоволення. На глядачів чекає одразу кілька приємних сюрпризів від організаторів, розіграш туристичних путівок та кілька годин на насолоди якісним чоловічим вокалом. Наші артисти – це в основному мужчини, це потрясаюча група Bandit Band і, звісно ж, Віталій Козловський. Тобто, ну, а кому мечтають жінки? Вони мечтають о мужчинах. Із невеличкою затримкою концертну програму «Про кого мріють жінки» відкрив криворізький гурт Bandit Band. Публіку розігрівають каверами на зарубіжні шлягери. Просыпается Криворот, хорошая погодка, была плотка, мы уплыли с тобой. А вже після запальних пісень від Bandit Band на сцені з'являється сам винуватець торжества. І вкотре доводить, звання народного артиста України отримав не дарма. Репертуар Віталія Козловського повсякчас активно поповнюється новими треками, більшість з яких співак презентує у купі із визнаними хітами криворізьким шанувальникам. Дійсно рад бути в Кривому Розі, і я рад, що прийшло багато людей. Я дуже хочу, щоб сьогоднішній праздник був дійсно праздником, щоб люди не уходили з концерту розстроєними, наоборот, щоб в приподнятих чувствах ушли. Тому все буду для цього робити. Услышать і старе, і нове, і зовсім нове, те, що ще ніхто не слышав. Перша композиція концерту «220». Саме вона є смисловим та емоційним відображенням усього шоу. Далі сильніше. Яскраве світлове шоу, візуальний ряд, балетні постановки. Танцювальні композиції змінює прониклива лірика. Усі свої хіти Віталій Козловський виконує наживо. Протягом концерту веде діалоги з публікою, відверто жартує чи навпаки, стає чуттєвим, меланхолічним. А ще закликає чоловіків понад усе любити жінок. Я буду